Привіт! А в цьому відео я розповім вам про дуже важливу підгодівлю для огірків на початку плодоношення. Розповім для чого її потрібно робити, а також все детально покажу. Тому що огірки в даній фазі росту, коли на них дозрівають вже в самому низу рослини перші огірки, а по всій рослині вже зав'язалося багато маленьких огірків, то і харчування їм теж потрібно дуже багато. І навіть якщо ви його вносили у ґрунт, Воно може бути недоступно для корінневої системи ваших огірків, тому листя можуть бути дибні. Зростання вверх може припинитися або буде йти дуже повільно, а також врожай закладатися буде слабо і повільно визрівати, а дана підгодівля все виправить. Вона повністю органічна, і купити її можна в будь-якому продуктовому магазині, а це звичайне нежирне молоко. Буде потрібно нам його для приготування підгодівлі всього лише 1 літр. Особисто тут у мене жирність 2,5%, якщо є можливість придбати. Менш жирне, це буде навіть краще. Тому що тут не потрібно думати, що чим жирніше молоко, тим воно краще. А також нам буде потрібно 10 літрів води. Воду використовуйте тепло, тому що куплене молоко або те, яке у вас зберігається у холодильнику, воно холодне, а огірки холодну підгодівлю не люблять. Також, як і полив, під корінь холодною водою. Вони можуть хворіти або зовсім загинути. Тому розбавляємо. Одну літру холодного молока в теплій воді ретельно перемішуємо. Зараз буду підгодовувати і розповідати вам в чому ж сенс даної підгодівлі і чому вона так потрібна саме для огірків. Молоко це прекрасно збалансований комплекс корисних речовин, які однаково корисні як для людського організму, так і для рослини. Особливо для огірків. Молоко не просто живить рослини мікроелементами, склад якого багатий на калій, кальцій, магній. Але й також молоко робить ґрунт більш родючим. У ґрунті поселяються корисні молочні бактерії, розмноження яких перешкоджають появі грибків та цвілі, які дуже згубні для корінневої системи. А на огірках корінневі гнилі зустрічаються досить часто. Крім того, молочнокислі бактерії здатні синтезувати вітаміни, мінерали. І фітогармони, а також інші біологічні активні речовини, необхідні для життя і розвитку рослини, тому що саме бактерії перетворюють в ґрунті харчування, яке потім стає доступним для корінневої системи огірків. Але ще є два важливих моменти. Перший молоко є натуральним продуктом, врожай буде точно корисний, але не варто перевищувати дозування, яке я вам зараз продемонстрував, тому що занадто концентрований розчин. Може підвищити кислотність ґрунту, а це не допоможе розвиватися нормально огіркам, а навпаки, зашкодить розвитку, тому що в кислому ґрунті огірки ростуть погано. Дану підгодівлю я б порекомендував використовувати тільки на огірках, тому що кернева система у них поверхнева, а для їх росту і розвитку потрібно багато харчування, а переробити його і зробити доступним для огірків можуть тільки бактерії. У решти городних культур. Коріннева система глибоко, і тому даної підгодівлі вони не потребують. А під кожну рослину огірків, як в теплиці, так і в відкритому ґрунті, я виливаю 1 літру готової підгодівлі. При цьому попередньо огірки повинні бути политі. Найкраще таку підгодівлю робити або рано вранці, або ж увечері, щоб молочнокислі бактерії проникли якомога глибше в ґрунт і зробили його більш а за сезон достатньо всього лише один раз провести цю підгодівлю, заселити ґрунт бактеріями, а далі в основному для зростання нам буде потрібно внесення в невеликих кількостях азоту і в більш великих фосфору і калію для кращого утворення огірків, а також для швидкого їх визрівання. Тому, друзі, кому інформація з даного відео була корисна, обов'язково поставте лайк і не забудьте поділитися даним відео з друзями. А також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. У кого залишилися питання, задавайте їх у коментарях. У мене на цьому все. До зустрічі у нових відео.